Офіс «Розумне довкілля Хмельницький» продовжує працювати. А що війна змінила в його роботі, про це далі. Мій співрозмовник Іван Підопригора, керівник офісу. Вітаю вас. Добрий день. Ви про свою роботу час від часу пишете у соціальних мережах, зокрема у Фейсбук. І одне з останніх повідомлень про те, що ви радили хмельничанам святкувати Різдво і Новий рік екологічно. Що ви мали на увазі і чи дослухалися хмельничани до ваших порад? Ну, основна порада завжди пов'язана з мінімальним впливом на довкілля. Тобто, якщо у людей, наприклад, є ялинки штучні, то для того, щоб використати потенціал цієї ялинки, потрібно її мати вдома там, близько 20 чи 30 років, використовувати її постійно, щоб нівелювати цей вплив на довкілля. Тому, звичайно, радимо живу ялинку, тому що вони для цього спеціально вирощуються, і потім її можна безпечно утилізувати, наприклад, на компост. Що ми зараз робимо? А більше-менше використали хмельничани ялинок цього року? Цього року значно менше, ніж минулого року, але всі ялинки подрібнюються. Тобто те, що ми радимо людям залишати їх поруч з майданчиками, з контейнерами, і ми потім забираємо, робимо на щепу, яку використовуємо в притулку для тварин або для опалення місцевої лазні. Тобто ялинки потім слугують гарно далі. Далі не про приємні речі і не про святкування, а про будні, які у нас нелегкі зараз. Що змінило у вашій роботі, роботі офісу, у усіх ваших працівників війна? Основна зміна – це наша основна робота. Офіс створювався на початку для будівництва сміттєпереробного комплексу рекультивації діючого полігону, оскільки місто в 2020 році підписало кредитну угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку, і також щодо грантових коштів з інвестиційною платформою сусідства ЄС. І це сильно вплинуло, тому що кілька тендерів, зокрема, це тендер на будівництво станції очистки фільтрату, яка мала з'явитися у нас на полігоні, вона фактично заморозилась. Тобто ми розпочали цей тендер в січні минулого року, і він мав завершитись в березні, але в лютому настала повномасштабна війна, і до сих пір ми просто продовжуємо цей тендер, тому що контрагенти, зацікавлені люди не можуть приїхати в країну, деякі просто банально бояться, деякі не розуміють, що чекає їх, чи будуть ці відносини з контрагентами успішними, тривалими, нема впевненості. Власне, те саме зараз відбувається з іншими тендерами, тобто рекультивація самого полігону. Ну і інша робота. Але, тим не менше, ми продовжуємо роботу над нашими, ми їх називаємо сторонніми проектами. Тобто екобус, до прикладу, центр управління, гуфі-центр, навчальний центр поводження з відходами, вони як працювали, так і працюють. До прикладу, центр управління відходами навіть 24 лютого прийняв 10 відвідувачів. Навіть коли почалась повномасштабна війна, 10 людей прийшли на центр здати свої відходи. Тобто такі героїчні були вчинки. Хмельничани знають про центр управління відходами, і, як ви вже кажете, навіть у 24 лютого скористалися можливістю завітати туди. Для глядачів з інших областей, скажіть, що це таке, і, можливо, якісь додаткові можливості з'явилися у цього центру з настанням повномасштабної агресії і то, що до нас приїхали? Так, центр управління відходами – це спеціальний центр, створений для мешканців нашої громади, куди можна здати до 13 фракцій різних відходів. Тобто все, що генерується в домогосподарстві, від побутової хімії до звичайного сміття, до того сміття, яке можна розкласти на компоненти – пластик, метал, скло. Те, що можна утилізувати, усе можна привезти на центр управління. Його, скажімо, зменшена трішки версія – це є екобус. Екобус приймає по місту в визначених місцях, власне, саме небезпечні відходи. Тобто різні медикаменти можна принести, лаки, фарби, лампи, інші відходи, які генерує домогосподарство. З настанням війни змінилась робота, ми почали працювати з переселенцями, зокрема, тобто збирати для них різні речі, які можуть знадобитися їм в побуті. Люди самі, хмельничани, почали звозити до нас на центр старі дивани, чи ті, які не потрібні, чи
навіть просто давати, де люди могли приїхати і взяти собі якусь побутову техніку, телевізори, холодильники, мікрохвильові печі, шафи, тобто будь-що, що може знадобитися в нових будинках. Власне, це допомагало. Екобус, про який ви згадали, він працював протягом усього року, 2022. Була невеличка пауза. На відміну від центру, центр взагалі не припиняв діяльність, а екобус і Гуфі-центр, навчальний центр поводження з відходами, вони буквально на кілька місяців зробили паузу, а потім десь в березні продовжили свою роботу. Знаєте, доводилось чути такий жарт, можливо, не знаю, чому він так існує, чому так жартують, але кажуть, сортують сміття, а потім це все разом збирають і докупи складають. І по тому. Ну, звичайно, у нас такого немає, тому що це, ну, як мінімум, абсурдно просто робити. Це не несе ніякої корисної дії. Якщо ми розкладаємо на майданчиках спеціальні контейнери, до речі, цього року спецкомандирант вперше на себе почав брати функцію саме збирання ПЕТ і скла. Тобто в мікрорайоні Озерна ми розставили перших 300 контейнерів для ПЕТ, 300 для скла. Будемо далі розповсюджувати цю практику по місту. Тому якщо ці контейнери стоять, то ми їх окремо збираємо. Так, їх може збирати одна машина, один автомобіль, але вона збирає їх по черзі. Вона привозить їх в спеціальне місце, де люди сортують, і потім ми накопичуємо і продаємо всі ці відсортовані відходи. Це є вже придбаний такий автомобіль? Так, так. Бо я бачила, їздив такий автомобіль, ну, дуже пристосований до збору ПЕТ-пляшок. Тобто зараз вже є інший автомобіль. Є спеціальний автомобіль, він має спеціальну навіть наклейку. Тобто там є маркування, що він збирає скло і ПЕТ. Просто по черзі це робить. Його вже можна побачити вулицями міста. Шкідливі відходи, які здають хмельничани в екобус, їх утилізація – це коштує грошей. І цим займаються відповідні якісь підприємства. Наскільки ускладнився цей процес зараз, чи він залишився таким, що? Він залишився таким самим, як був. Нам цього року вдалося утилізувати значну партію відходів, які ми накопичили за 22-й рік. Тобто за минулий рік ми навіть утилізували велику кількість телевізорів, і моніторів, які люди привезли. Тобто в відношеннях з нашим контрагентом в цьому плані не змінилось нічого. Ці підприємства працюють, зокрема, це, наприклад, ДП «Бондарівка» в місті Львові і ТОВ «Екологічні інвестиції». Одне утилізує лампи, інше – будь-яку побутову техніку, медикаменти і інші речі. Все це утилізується. Ми возимо, за все це платить бюджет міста. Це соціальний проект, але тому він розрахований виключно на мешканців нашої територіальної громади. Кілька років тому, ну, така ініціатива, яка і фінансово підтримувалась, проєкт «Зелене місто», і до цієї ініціативи доєдналися кілька міст. Якщо я помиляюсь, ви мене виправите, але так на пам'ять скажу, це був Київ, Львів, Хмельницький і Маріуполь. Харків ще. А, ще Харків, так. І ви буквально в грудні 2021 року були на Донеччині, і там вам презентували свої плани, своє бачення майбутнього, ваші колеги з Донеччини. Ну, зараз, на жаль, так сталося, що не до того їм, а інші, можливо, хтось доєднався. Знаю, в Луцьку там якісь є ініціативи, схожі з вашою. Так, у нас насправді постійно до нас телефонують і приїздять наші колеги з різних міст України для того, щоб перейняти досвід організації певних проєктів, зокрема, які я згадав, тобто екобус, центр управління відходами, навчальний центр поводження з відходами. І ми були запрошені в якості експертів і в місто Краматорськ, тому ми їздили, ділились досвідом Хмельницького. І, зокрема, там в місті Бахмут було відкрито сортувальну лінію, таку доволі масштабну, але, на жаль, війна забрала все. І зараз не знаю долю її, і як вона працює, мабуть, не працює. Тим не менше, в Луцьку, до речі, це проект теж наших колег, які до нас приїздили, перейняли наш досвід і зробили центр сортування відходів, який зараз успішно працює. Ми тримаємо з ними комунікацію, раді, що ми змогли їм допомогти і також допомагаємо постійно всім. На завершення таке запитання вам поставлю. Наскільки важливий досвід, наскільки важливо мати такого наставника, можливо, так назву, в особі вашого офісу для того, щоб працювати і не робити помилок? Чи були якісь помилки, які ви виправили і тепер вже можете когось вчити? Ну, звичайно, ми коли починали, нам було дуже важко знайти, як ви кажете, наставників, тому нам приємно, що знаходять нас. Ми завжди готові ділитися цією інформацією. Щодо помилок, ну, напевно,
найбільша помилка, яку б я назвав, це, знаєте, недооцінювання, можливо, людей і їхніх реакцій щодо якихось нових впроваджень. Тобто, наприклад, ми щось плануємо в офісі, і ми думаємо, а, можливо, вони не будуть цього робити. Чи воно може піти не так? Давайте якось спростимо. Можливо, не так серйозно будемо чи там строго підходити до цього питання. Але коли запускаємо проєкт, ми бачимо, що люди навпаки хочуть. Тобто вони йдуть на зустріч, і результати наших проєктів потім нас вражають. Тобто ми ставимо якусь нижчу планку, ніж очікуємо побачити, але отримуємо вищу, насправді. Тому я дякую хмельничанам, що вони так роблять. Дуже приємно таке чути. Бажаю, щоб так і надалі було, і усі ваші ініціативи сприймалися з розумінням, і люди були активними прибічниками розумного природокористування, і розумне довкілля, попри війну, має бути. Дякую вам за розмову. Дякую вам.